Пані Алло, вітаю вас. Дякую, що прийшли. Прошу, проходьте, будь ласка. Які загалом послуги входять до програми медичних гарантій? Програма медичних гарантій – це базіс, який може отримати любий українець. І це гарантовано нам державою. Якщо людина потребує, зокрема, екстреної медичної допомоги, первинна медична допомога, спеціалізована медична допомога при вагітності і пологах, реабілітація, паліативна допомога і допомога медична дітям. Якщо у тому медичному закладі, до якого звернувся пацієнт, є договір з НСЗУ, цю послугу пацієнт може отримати безкоштовно? Так, абсолютно вірно. Програма медичних гарантій гарантує отримання безоплатної якісної допомоги. Наскільки прозоро функціонує програма медичних гарантій? Вважаю, що прозоро. На сайті НСЗУ ви можете знайти, в яких закладах укладені договори, за якими пакетами, яка орієнтовна ціна договору всього закладу, як ці кошти заклад витрачав і на що він їх витрачав. Вітаю глядачів телеканалу «Віта». З вами, як завжди, у цій порі програма «На часі» та я, її ведучий Олександр Бойцун. У Вінниці відбулася зустріч представників місцевих медіа з керівництвом Національної служби здоров'я України. Обговорювали проведення НСЗУ, моніторингу, дотримання закладами охорони здоров'я Вінницької області умов договору в межах програми медичних гарантій. Як відбувається ця процедура та як, власне, нова моніторингова система допомагає вибудувати ефективну взаємодію НСЗУ з надавачами медичних послуг? Сьогодні у цій студії розповість директорка Центрального міжрегіонального департаменту Національної служби здоров'я України Алла Горбатюк. Я вас вітаю. Добрий день. Пані Алло, сьогодні говоримо про виконання програми медичних гарантій. Про те, як пацієнти, як пересічний житель України, громадянин, може отримати ряд медичних послуг безкоштовно згідно з цією програмою. І яким загалом зараз інструментарієм користується Національна служба здоров'я України для того, щоб контролювати дотримання умов договорів, які заключають закладами охорони здоров'я? Хочу перш за все зазначити, що Національна служба здоров'я як стратегічний закупівельник закуповує медичну допомогу для українців шляхом укладання договорів із закладами, з надавачами, які відповідають вимогам. Потім в рамках цього договору ми маємо право як служба моніторити, іншими словами, перевіряти, як виконуються чи взагалі виконуються умови договору, які ми закупили в інтересах наших пацієнтів. Громадян України, так. Я розумію, що мова йде не лише про державні заклади охорони здоров'я. Так. Стосується абсолютно всіх тих, які, як ви сказали, відповідають вимогам. Абсолютно вірно. Що, до прикладу, у Вінницькій області в цьому році у нас законтрактовано 176 закладів з усієї Вінницької області. Да? Із них це 116 комунальних некомерційних підприємств, приватних закладів 19 і ФОПів 41. Орієнтовна ціна договорів у цих всіх 176 закладів на цей рік повинна, може скласти, якщо вони виконають договір, більше, ніж 6,5 мільярдів гривень. А як загалом відбувається цей моніторинг і контролювання виконання умов договорів заключених з цими закладами? В минулому році була прийнята постанова, яка дає можливість здійснювати моніторинг Національній службі здоров'я. Моніторинг буває двох напрямків – автоматичний і фактичний. Автоматичний моніторинг, він здійснюється 24/7, контролюється заклад, який уклав договір. Всі заклади в цілому по Україні – це близько, майже 4 тисячі закладів. І контролюється по певним показникам. До прикладу, відповідність по персоналу.
лікарі, медсестри, інші спеціалісти, які повинні бути у закладу для того, щоб виконувати цю медичну допомогу. І другий вид моніторингу – це фактичний, який може розділятися на, власне, документальний плановий моніторинг, він може бути, і може бути у вигляді моніторингового візиту. Розкажу трошки детальніше, як це відбувається. Заклад моніториться по певним критеріям. Він звітується, вносить медичні записи, звітується за, по своїм фінансовим показникам. Є певний критерії – це клінічні, фінансові, інші критерії. І складається ризик-орієнтовна система по певним критеріям, яка показує можливі порушення в тих чи інших закладах по тому чи іншому пакету, на який уклала Національна служба здоров'я з даним закладом договір. І далі відбувається наступне, що, наприклад, в цьому році, на початку року, голова Національної служби здоров'я видала наказ щодо проведення планового документального моніторингу по 63 закладам України по напрямкам: медична допомога при пологах, медична допомога лікування гострого інсульту, медична допомога в складних неонатальних випадках і медична допомога при гострому інфаркті. І є ряд закладів, які були перевірені шляхом якраз документального моніторингу, коли Національна служба здоров'я перевіряє цей заклад по всім тим вимогам, які прописані в договорі, шляхом до запиту документів. До цього переліку закладів заклади Вінниччини увійшли? Так, два заклади є таких. Що вдалося перевірити, які ці заклади, якщо цю інформацію можна висвітлити? Вона є публічна. Ми можемо всі, як пересічні українці, подивитися на сайті Національної служби здоров'я в розділі громадянам накази. Там наказ був, причому цей був наказ розміщений задовго до проведення моніторингу. Ну, достатньо там часу, майже 6 місяців у закладу було для того, щоб підготуватися до цього. Привести до відповідності. Так, скажімо, абсолютно. Якщо критерії. Хтось там не відповідав, то можна було привести. І по Вінницькій області є два заклади. Це Немирівська лікарня, яка перевірялася в рамках документального моніторингу по пакету лікування гострого інсульту, і Барська лікарня, яка перевірялася по пакету надання допомоги при пологах. Результати цієї перевірки, знову ж таки, можна побачити так, там, де ви сказали. Зараз, фактично, як це, вчора вже маємо закінчення цих перевірок і є рішення. Що стосується Немирівської лікарні, ситуація тут наступна. Під час проведення моніторингу було виявлено невідповідності щодо надання допомоги по цьому пакету і декількох пунктів, які пов'язані із наданням щодо цілодобовості, відповідності по певним клінічним параметрам. Цьому закладу буде проведено перерахунок за той період, коли він не відповідав, і заклад повинен повернути ці кошти до державного бюджету. Це перший крок. Другий крок – до усунення невідповідності цей заклад не буде отримувати кошти в рамках цього пакету. От коли вони будуть відповідати, тоді повернеться фінансування відновиться. Я хотіла б тут зазначити, Національна служба здоров'я не фінансує заклади. Ми закуповуємо, сплачуємо виключно за медичну послугу. Тобто ті кошти, які мав би сплатити пацієнт, медичному закладу сплачує Національна служба здоров'я. Так. Про перевірки і моніторинг. І термін, який ви сказали, достатній для того, щоб привести до відповідності всі вимоги. А чи може НСЗУ не попереджати про перевірки? Чи є така практика? Я так думаю, що у вас інформація від закладів, я так думаю,
Це в рамках тих візитів консультативних, які здійснюємо ми як Центральний міжрегіональний департамент до закладів, які законтрактовані, зокрема, в Вінницькій області. Так, може бути, але це не моніторинговий візит і це не документальний моніторинг, а це йде мова про консультативні візити для того, щоб ми побачили реальну картину, як здійснюється допомога. Ми дійсно можемо не заздалегідь, отак, не за 6 місяців. Да? Ми можемо попередити за годину-дві, але ми приїжджаємо і ми бачимо, як насправді відбувається, надається допомога, починаючи від реєстратури або приймального відділення. Знаходимося, якщо це дозволяє, разом з пацієнтом, щоб подивитися і маршрут, і запитати їм, коли нам погоджуються, ми представляємося, у нас завжди є бейджики, ми представляємося, хто ми, і ми запитуємо, чи можете ви нам розказати. Тому ми бачимо. І інколи буває те, що ми бачимо, і потім те, що нам транслюють в закладі, воно не завжди співпадає, не корелює. Тому для того, щоб оце, цей момент нівелювати, щоб ми побачили дійсно, що відбувається, то ми інколи не попереджаємо не за 6 місяців, а за декілька тільки годин. Власне, про того, кому надаються ці послуги, кінцевий споживач, пацієнт. Наскільки налагоджена комунікація НСЗУ саме з ними? Це гарне дуже питання. Ми над цим працюємо. Нам би хотілося, щоб вона була ще більш, мабуть, розгалужена, більш доступна. Ми сподіваємося і хотілося б нам дуже, щоб про програму медичних гарантій знали всі українці, всі жителі України, які мають на право на цю допомогу, держава їм гарантувала, а ми як служба закуповуємо в інтересах українця, закуповуємо ці медичні послуги. Якщо, до прикладу, жінка йде народжувати в заклад, який має договір з Національною службою здоров'я, вона повинна знати, що їй там нададуть якісну, доступну і безоплатну допомогу. Якщо дитинка потребує медичної допомоги, вона госпіталізується в лікарню із мамою, чи якщо дитина вже старша і може перебувати без мами, також має ця дитина право на цю медичну допомогу. Далі, якщо по екстреній медичній допомозі трапляється, не дай Боже, інсульт або інфаркт, пацієнта доставлять в лікарню, яка законтрактована, і він має там отримати допомогу якісну і безоплатну. А як дізнатися пересічному пацієнту, в якому саме закладі можна отримати безкоштовні медичні послуги згідно програми медичних гарантій? Дуже гарне запитання. Я рада, що ви задали його. Є сайт Національної служби здоров'я. В розділі «Електронні дані» дуже є багато дашбордів. Зокрема, дашборд, який так і називається. І законтрактовані заклади ви можете побачити, коли з лівої сторони ви вибираєте по фільтру «Вінницька область». І ви вибираєте заклади, які мають вже укладений договір. І по пакетам ви можете бачити. Наприклад, пацієнту потрібна операція. Наприклад, планова. І він обирає, дивиться, які заклади Вінниччини законтрактовані на стаціонарну допомогу, хірургічні операції в умовах стаціонару для дорослих і дітей. Він вибирає і може собі обрати любий заклад. Але для того, щоб отримати в рамках програми медичних гарантій, обов'язково для такого пацієнта повинно бути електронне направлення. Архаїчне питання. Раптом хтось є з тих, хто не користується інтернетом, хто не заходить на веб-портали, які ви назвали. Да. Чи може він чисто візуально зрозуміти, що цей заклад законтрактований з НСЗУ? Може бути. Заклади, як правило, себе маркують. Вони мають наліпочки такі, договір з НСЗУ. І можете ви бачити, в рамках, нагадаю, програми медичних гарантій є доступні ліки програма. Да? І на аптеках інколи абсолютно вірно, відшкодування, реімбурсація, да? І на аптеках теж може бути, є договір з НСЗУ, доступні ліки, там можуть бути наліпка. Так що таким це обов'язок, чи ініціатива? В договорі, в договорі прописано, що заклади, які мають договір з Національною службою здоров'я, повинні мати інформаційні матеріали і стенди розміщувати. І вони, як правило, на першому поверсі, біля таких
людних місць, наприклад, до прикладу, там реєстратура, якщо це поліклініка. Що робити, якщо раптом у закладі, який законтрактований з НСЗУ, той чи інший лікар вимагає з пацієнта кошти? У нас багато таких звернень ідуть. Нагадаю, номер 1677. На цей номер можна також зателефонувати. Він працює з понеділка по п'ятницю. На цей номер він є безоплатним. Любий пересічний українець, от ми з вами можемо зателефонувати і запитати. Я знаходжуся, наприклад, зараз в лікарні А такого-то міста. Я потрапив туди, прийшов по направленню, хочу отримати, наприклад, допомогу, консультації ендокринолога. Да? Мені сказали, що відмовили. Це одна історія. Інколи у нас пацієнти відмовили, розцінюють, як коли їм кажуть, ви запишіться, але консультацію ви отримаєте це через певний час, тому що є певна черга. Хочу звернути увагу і сказати, що це заклад встановлює і розписує графік. І дійсно можуть бути отримання допомоги не тоді, коли ми сподіваємося. Ну, наприклад, я сьогодні прийшла записалася або через електронну чергу, або прийшла пішки, я хочу записатися або сьогодні, або на завтра. Інколи такого не, ну, можна не отримати, тому що це планова допомога, і вона може бути згідно черги. Да, тут. А інша історія, коли поступає пацієнт, у нас такі дзвінки були в екстреному порядку, його прооперували, наприклад, а далі родичі до нас звертаються і кажуть, що сказали сплатити за анестезію, за ліки. В таких випадках, що ми радимо? Перше, якщо біля вас знаходиться ваша рідна людина, бажано, щоб вона підійшла і поговорила з завідувачем або з лікуючим лікарем. Це перше. Якщо це не допомагає, це обов'язково фіксувати якось цю розмову? Ні, це не є обов'язково. Це, ви розумієте, ми не можемо тут рекомендувати. Ми можемо сказати, що ми знаємо, стандартно те, що ми просимо, нагадати, що заклад має укладений договір, да, що ця послуга в даному випадку, хірургічні операції в умовах стаціонару для дорослих і дітей, вони повинні бути безоплатними. Надаються проведення самої операції, і анестезія туди входить, зокрема, і загальний наркоз. Не треба окремо платити. Далі, ліки згідно національного переліку і розхідники. Це те, що держава сплачує за цю послугу. І треба нагадати, якщо це не допомагає, так, немає такої можливості, так, дійсно, заявник, родич, хто або представник цього пацієнта, або безпосередньо сам пацієнт може звернутися на 1677 або залишити скаргу. Є на сайті Національної служби здоров'я, знову ж таки, нагадую, розділ громадянам і залишити скаргу. Вони можуть залишити. У разі, якщо так вийшло, пацієнт купив, придбав ті ліки, будь ласка, залишайте ці чеки. І далі, коли ви звертаєтеся зі скаргою, ви прикладаєте ці копії. І ми працюємо із закладом на відновлення ваших прав. Оскільки дана послуга була в рамках програми медичних гарантій, отже, вона повинна була бути надана безоплатно. І ми ведемо перемовини із закладом, щоб він відновив права цього пацієнта. Що це означає? Пацієнт може сподіватися на повернення цих коштів? Так, у нас є ці випадки, да, їх, можливо, небагато, але от нещодавній там випадок один із областей, пацієнту повернула лікарня 70 тисяч. І, до речі, в Вінницькій області у нас теж були випадки, в минулому році це 6, якщо я не помиляюся, коли заклад повернув пацієнту кошти. Скарга, яка складається відповідно до встановленого зразка, і телефон просто на гарячу лінію, яку ви назвали, 1677, вони рівнозначні, рівноцінні? Рівноцінні, так.
Так. Тобто можна або подзвонити, або... Так, але хочу зазначити, ви повинні просто по формі обов'язково назватися прізвище, ім'я по батькові. Якщо у вас є документи, то хочу зазначити, що в телефонному режимі ніхто ж не побачить ці документи. Їх треба буде обов'язково надіслати ці скани до Національної служби здоров'я з прикладанням вашої скарги. От і все. Що нового у програмі медичних гарантій планується на цей рік? Якщо ми говоримо за програму медичних гарантій цього року, це 44 пакета. 44 пакети – це достатньо, да? Так, значима цифра. А в порівнянні з минулим роком, якщо ми говоримо, з'явилися нові пакети. Це трансплантологія, це лікування методом трансплантації органів, да? Далі з'явилися пакети, це трансплантація гемопоетичних стовбурових клітин. Цього не було в минулому році. В цьому році вперше з'явився пакет лікування безпліддя за допомогою допоміжних репродуктивних технологій інвітро. З'явився пакет медичне обслуговування і зубопротезування окремих категорій. Це для наших захисників. Це, якщо ми говоримо за медичну допомогу. Якщо ми говоримо в рамках медичної допомоги по доступним лікам, з'явилися препарати, ліки, які застосовуються, імуносупресорна терапія, які застосовуються для пацієнтів, які отримали трансплантацію або готуються отримати пересадку органів. Да. Хто може претендувати на ці послуги безкоштовно, визначає медичний заклад? Ні, це визначено законом про державні фінансові гарантії. Я маю на увазі черговість і обов'язковість тим, кому можуть надати ці медичні послуги безкоштовно. Якщо ми говоримо за трансплантологію, то ведеться реєстр. І це ми не є відповідальними за цей реєстр. Да? Вносяться ці пацієнти і далі вже певні там критерії підбираються. Це можна, мабуть, більше дізнатися від власників, які, ну, я маю на увазі зараз державний орган, який відповідає за це. І ми фактично, як служба, я зараз говорю, сплачуємо закладу, в якому була проведена трансплантація, за надану цю допомогу. І для пацієнта, який отримував цю допомогу в рамках цього пакету, вона безоплатна. Ви сказали декілька слів про ті медичні послуги, які безкоштовно надаються військовослужбовцям. Як загалом війна вплинула на програму медичних гарантій, які послуги можуть отримати військовослужбовці, окрім тих, які ви назвали, якщо є ще якісь, і, зокрема, і цивільні в тому числі? Хочу сказати наступне, що програма медичних гарантій, вона працює, да, для українців, і Національна служба здоров'я закуповувала і закуповує, і буде закуповувати послуги у закладів, не дивлячись на те, що зараз широкомасштабна є війна. Ми в повному обсязі виконуємо в рамках договору свої зобов'язання. І користуючись нагодою, хочу подякувати нашим донорам, нашим іноземним донорам, які фактично фінансують програму медичних гарантій вже третій рік. Ці послуги, програма медичних гарантій, вона розрахована для всіх українців. Військовослужбовці за потреби можуть отримати любий вид допомоги в рамках цих 44 пакетів. Потрібна екстрена допомога – отримають. Потрібна консультація узких спеціалістів – отримають. Потрібна операція – отримають. Але я ж кажу, є окремо, наприклад, зубопротезування. Да, це пакет виключно для наших захисників. Пані Алло,
Виключно з огляду на те, що ефірний час добігає свого завершення, мушу з вами прощатися, але дуже дякую вам за те, що ви завітали у цю студію, за те, що ви завітали до Вінниці, і, зокрема, вкотре розповіли про дуже важливу тему для усіх українців і про те, як можна скористатися медичними послугами в рамках програми медичних гарантій. Дуже дякую. Дякую. Дякую вам, а вам, телеглядачі, я нагадаю, що сьогодні спілкувалися про те, як безпосередньо ви можете отримати медичні послуги безкоштовно у тих закладах, які мають контракт з Національною службою здоров'я України, та як, власне, і куди можна звернутися, якщо ваші права якимось чином їх не дотримуються. Тож, про це все ми говорили сьогодні із директоркою Центрального міжрегіонального департаменту НСЗУ Аллою Горбатюк. Це була програма «На часі». Мене звати Олександр Бойцун. Я дякую вам, що ви нас дивилися. Бережіть себе та своїх рідних. Побачимося з вами вже у наступних випусках.